Друзі, поки ви там в Києві потерпаєте від ожеледиці, нечищених вулиць, брудного снігу, прорваних труб, холодних батарей. Ну просто в Києві інакше не буває взимку. Ми знову дряпаємося вгору. Цього разу ми в Дамбула, і це таке місто, і ми йдемо в славетний храм Будди тут скельного. Вперед у нас чекають келії і статуї Буд. Різні зовсім, різних років. Ну, в принципі, монастир цей існує перше століття до нашої ери. Отак от, якось. Вон собачка. Тоні спить. Вон Вітя йде. Натхненний. Словом, побачимось, покажемо вам все, що можна знімати. Друга печера, де власне знаходиться ступа і багато різних статуй Буд. Давні фрески на стінах, на стелі. Тобто це просто от ми в печері перебуваємо. От вона так красиво розписана. Третя печера. Лежачі тут. Буда медитує. Кількість паломників тут і, наприклад, нашу православну традицію, то все доволі так скромно. Столи якісь поламані, які не дають туристам зайти трохи далі за все інше. Людей дуже багато і так тут щодня. Якоїсь особливої розкоші тут немає. Ну хіба оцей фонтан прекрасний з лотосами. Більше нагадує просто якийсь музей старожитностей або як Андріївську церкву. Ну чомусь не знаю, така у мене асоціація. Тому що ми ходили по різних буддійських храмах, навіть от в нашому селі невеличкому. Там якось все набагато душевніше і святковіше. Котик-моркотик, такий як наш Павлик. Білогородський. От і 14-метровий лежачий Будда. Ну і так от виглядає зовні. Вірочки, скала. Власне, темпл Дамбула. А внизу ще золотий храм, і ми до нього спускаємося. Люди там готують, зрозуміло, що, напевно, подаяння якісь. От мавпочка все сподівається, що їй теж щось перепаде. Але, схоже, їй перепаде тільки Вітіні обійми. Ні, я боюся. Боїшся? Я боюсь, що вкуси. Може ні, бачу, вона хороша. Я ж казав. Своє життя за 50 рупій дві пари. Hello. These two. Хороша. По-моєму, це маленький Вітя. Ой. Мама, не кажи там. Ой. Я вже ось такий. Ой. Я вже ось такий ось. Ну ти вже такий, ну коли був маленький, був такий. А, з такими оченятами. А це Golden Temple. Це музей буддизму. Це вже таке наяли, трохи мені нагадує. Аквапарк Дрімтаун. Будда простих.